Selam алейкум, хайырлы акшамлар. Сайгыла ТР телеканалының телесерджілері бүгін информацион программасыны сейретесіңіз. Студияда сізлер үшін мен Гульсум Халилова чалшам ве невбеттеке бөлігімізні біз эм Қырым татар, эмде Украин тілінде алы баражақмыз ве күн девамында Қырым ичерісінде, Қырым этрафында, Украина ичерісінде ве этрафында юзберген сонке актуаль хаберлерні музакере етежекміз. Студиямызға қошылажақ мұсафірлерінен эм мында студиямызда bulunganlar, эмде телефон вастасыйле бағланғанлар иле. Сәғыл арқадашлар, мен қатырлатам ки біз жанлы яйында чалшамыз. Экранларыңызға режиссерларымыз телефон номерасын тағзим ете. О себептен біздерге жанлы шекелде телефон açmaға имканыңыз бар. Яда скайп адресімізні қоллана білесіңіз. atr.tv бұл бізім адресіміз. Бұйырыңыз біздерге телефон açınız. Сізін сесіңіз біздер үшін чоқ мұйым. Бұнен бері-берлікте біздерге маневи мадди дестекні эм YouTube сайфемізге абоне оларақ, эмде патреонымызға абоне оларақ ифаде етмеге имканыңыз бар. Сонки хаберлер сырасында есе шуны қайд етмеге істер адам 4-3-4 сентябрь күнлері тұтуқланған бізім семеддішлер амызғыге açылған сөзде жинай давалар етрафында яны хаберлер мейданға келеве, хусусан бүгін айтылғанына көре Ислам Велиляев адвокатының білдіргеніне көре Азиз Ахтемов тұтылған бір семеддешіміз она япылған ішкенжелер ақында адвокатына айтып берген келіңіз цитатасына dinleyik Ислам Велиляевның. ФСБ мене допустили до мого підзахисного. Я конфіденційно з ним зустрівся, розмовляв, розпитав його по обставинам справи. Він підтвердив, що висунуті звинувачення він не приймає. Також підтвердив, що стосовно нього застосовувалися недозволені заходи. Надягання мішка на голову, утримання в наручниках, застосування електроструму, побої. Під таким тиском він дав свідчення. Бұнен бері-берлікте бүгін Русияның ФСБ қызметлері айтқанына көре санки дерсін милимежіс органымыз, темсili органымыз Қырымда işgal етілген Русия тарафындан Қырымда böyle протесто акцияларны азырлай екен ве санки дерсін бұл протесто акцияларны олар Украина қавсызлық қызметлері, яғни СБУ-нен бері-бер планлаштырғанлар келін соларының айтқаны dinleyik. В ходе расследования диверсии на газопроводе в Крыму установлена связь Меджлиса крымско-татарского народа со спецслужбами Украины. Халқара реакциясы ақында айтажақ олсақ есе Күзде өткерілежек Авропа Шурасы парламент ассамблеясының күз сессиясында, яғни 27 сентябрь күні Страсбургта бұл сессия башлана böyle бір гибрид форматта өткерілежек ве анда işgal етілген Қырымда тамыр халқының тақып етілуі иле бағылы дебатларының өткерілмесі үшін мұражат қайд етілген ве тақзим етілген анда böyle айтылы. Надійшов запит на обговорення поточних подій на тему «Західні Балкани між демократичними викликами європейськими устремліннями. Яка роль Ради Європи?» і про політичне переслідування корінних народів в Криму з боку Росії. Құрылтай Меркези Сечим комиссионның рейсі Зайраға Смедля бізлешімді жанлы бағда. Зайраға, селям алейкум. Алейкум селям. Зайраға, бүгін демек бір қач қаберінің сізнен лаф етмеге істейм. Бүгін ФСБ Асан ве Азиз Ахтемов қардашларының санки дерсін Қырымда бұл диверсияны оларға мечбур еткен, япмаға мечбур еткен темсili органымыз олғаны ақта бойлы сөздеріні айттылар. Анлаймыз әлбеттеке ФСБ-нің оларға бұларны айтмаға мечбур еткенні ве видеода затен көріне оларының бұларны япмаға істемегенні ве айтмаға істемегенлеріні сіздің фікіріңіз же бұл яйынланған видеолар кімге насыл месажын ташы? Білесіңіз, мұна бұл қысқа заманда шүнді бұл қадар чешт видеолар пейда олacak. Мен біраз оғыне айтқан едім. Бұйық мақсады Қырым татар милли темсилci органını hakaretlемеге, aşamamağa Demek bu böyle bir cinayet bir grupировка. Siz ne sebepten onun alakanız var? Siz ne için halkara platformalarda bu teşkilatın iş tutasınız? Мы с террористами переговоров не ведем. Şu dakikada barıp
Taliban başka bir olmayacak demek kendileri tanıgan terörist grupировкаларının alakalarını al baracak, işbirliğini al baracak ama bu şu aynı vakitte tam ters Kırım Tatar Milli Temsilci Organı hakkında çeşit pis şeyler olacak. Onun için bugün bu video peyda olan ben hiçbir şüphelenmiyorum. Yarın onlarını mecbur edecekler. Daha başka bir şey. Bu yarın değil. O biraz o günde yapılan videolar. Konserva diler öyle videolarga. Bu adamlarını zorbalap, çekiştirip ana Nariman hakkında bir şeylerini bir yalan uyduradınız. Biz aytkan gibi aytınız. Ondan sonra Refat Çubar, son Mustafa Cemilov. Son tabi bilmeyin. Başka bütün Kırım Tatar Milli Meclis, Kırım Tatar toplantılarından adından eken, svarış eken, bütün millet para toplayıp bilmiyorum bu olmayacak terör aktlarını yapkan ve ana o kasta bu kadınların kasta millerinde neler peyda olacak bilmiyorum. Yarın aytar 11. sentyabr bu tamam Milli Meclis'in ve Kırım Tatar halkın yapılan Amerika Koşma Ştatlarına karşı cinayetlik derler. Ve bilmiyorum ta ekim 10 Kırım Tatar'ın kapatıp, köteklep, çekiştirip, netip, zorbalap ta bir kaç videolarını çıkararlar. Onların teşkilatı, onların idaresi tamamıyla cinayetlikten bağlı cinayet teşkilatı. Ve ben tekrarlayayım, Nariman'ı kapattılar ama sağ olsun bizim milletimiz bir şeyden korkmayın ve nasıl devlet olduğunu ve bu devlette nasıl idare olduğunu hakkında tekrardan aytarmız. Stalin ya başka bir şeylerin yoğunları bugün tekrardan Kırım'a geldiler ve Stalin davranışı Yekaterina ikinci davranışı Krimskih Tatar bu maksadına getirmeye bizim halkımızı korkutmak bütün hareketler yapar ve bizim halkımızı aşaretlemeye ben eminim inşallah bu günlerde geçecek. Bizde korkma şey yok. Amin. Biz bir kimsenin toprağımızı zarf etmedik. Biz kendi vatanımızda yaşayımız ve inşallah yaşayacağız. Bugün belki serbest, yarın belki hapishanede ama öbür günü inşallah kendi devletimizde serbest, azat vatanımızda inşallah yaşayacağız. Зайраға ведда бір суалым бар сізге. Мына бүгін мәлім олғаны gibi сіздің мемори протоколыңыз бойынша дава бақылды махкемеде. Менің білгеніме көре ярынға кечірділер. Мұны сіздің пікіріңізде мақсус mu çözalар не oldu? Yok, onların mahsus çözmeye bir şey yok. Ben biraz o güne yazgan edim. Eğer bunların devletinde, bunların anayasalarında yazılgan Kırım Tatar tili, Ukrayn tili ve Rus tili Kırım'da devlet tilleri getirsinler yerine. Ben mutlak bunların yalancı idarelerinde ana tilde bir konuşacağım. Tercüme yapsınlar. O grençler yerine getirsinler kendi yapkan vadelerini. Yani siz Kırım Tatar tilini tercüman istegeniz için tapalmadılar. O sebepten yarınga geçirdiler. Doğru mu anladım? Yarınga inşallah taparlar. Ama yarın da kısmet olsa aytacak şeylerini aytarım. Yazacak şeylerini yazarım. Ama sizin fikrinizce ceza çıkacak mı yarın para cezası sizge? Evet, ceza çıkar. Ben kabatlı kendimi saymayman. Ben tekrarlayayım. Birinciden korkan şeyim yok. Ben çete tıraydım. Ama korgen vaktinde
bizim gençlerimizni bu avtobusga kapatkan zamanda men dedim men chetda turma çarem yok. Men chetda turgan yanımda adamlar sigara yakar ediler. Biraz son zaman sigara kokusun yaramayın dayanam. Onun için çekilgen edim. Onda 1,5 metre öteki bir parça ziyadedir. Maskam da var edi işte. Ama bizim gençlerini kapatkan vaktinde men chetda kalma çarem yok edi. Anladım. Men kendi barıp bu avtobuska bizim bağlarla beraber oturdum da ve bütün gece onlarla beraber oldum. Yanımızda da esli başlı adamlar var idi. Onların da korantalarında böyle kara kunlar oldu. Kımerlerin endi iki tentuf geçtiler. Bağların da endi kapshanelerge kapattılar. Onlar da dediler bizge de korkma şey yok. Ve bu gençlerge ayttılar. Beraberlikte biz aytayız. Korkmaz bağlar. İnşallah 3 saatten ziyade tutmağa aklları yok. Ayda 6 saat tuttular. Ama hep bir mecbur var çıkarmağa. Ben hatırlayayım 1988 senede bizne birinci Lenin Abad'da bu Lenin abigenin yanında olan mitingin yanında bizlerine polis tutakmagan vakti o vakit miyizde işte yanımızga bizlerle beraber esli başma adamlar da koşulgan edi ve onlar yol boyunca bizge kümeşlerini öğretken ediler. Siz de aynısını şunda ayttınız. Ben de dedim gençlerin yanında evet biz endi bayakçılarını gördük. Onlarga destek olmağa bardım. Hiç korku yok. Ben bilem 10 bin vereceklerim, 20 bin vereceklerim, 30 bin vereceklerim. Mafunda değil. Ben bilem bu tutakmagan gençlerin arasında bir kimse demez. Zayraga kaçıp gitti, çetleşip bizden uzaklaştı. Ben onlarla beraber edim. Başka insanlar da onlarla beraber ediler. Korkma şeyimiz yok. Biz kendi vatanımızdamız. Sağ olunuz. Zайраға bizle bağlanıp malumatlarla paylaşkanız için öyle olsa yarın da neticelerden sonra yayınımızga inşallah bağlanırmız küçük bir kısımga ve suallarımızı seslendiririz. Sizge imkanınız olacak olsa elbette ki. Çok sağ olun Zайраға bizle bağlanıp suallarımızga cevap bergeniz için. Зайрасмедля Kurultay Merkezi Seçim Комиссионының reisi bizle canlı bağda edi. Sen был на прямой связи глава Центральной избирательной комиссии Kurultaya крымских татар Зайрасмедля. А я рада представить гостя нашей студии Андрій Ленко, народний депутат України 7 та 8 скликань. Пан Андрію, вітаємо вас. Селям алейкум. Вот сейчас как раз говорили с паном Заиром Смедля, который 4 сентября находился возле здания ОФСБ по Крыму. И вместе с другими нашими соотечественниками в тот день они требовали сказать о месте нахождения ранее похищенных 3 сентября из своих домов крымских татар Асана и Азиза Ахтемовых, Эльдара Даманова, Шевкета Усейнова и непосредственно первого заместителя председателя Меджлиса крымстарского народа Рифата Чубарова. В тот день оккупанты задержали 58 человек, которые находились возле здания управления ФСБ. Против них возбудили административные протоколы. И вот сегодня, в эти дни, идут судебные заседания в оккупационных судах по этим админпротоколам, и в частности в отношении Заира Смедля. Вот эти репрессии, которые произошли на протяжении последних нескольких недель, вы связываете непосредственно с Крымской платформой, как говорят многие политические деятели, начиная с президента Украины, заканчивая рядом політичних аналітиків? Ми можемо, звичайно, робити і таке припущення щодо Кримської платформи, але насправді мені здається, що політика окупантів російських в Криму, вона незмінна з самих перших днів окупації. Тобто будь-яка, не те, що навіть відкритий якийсь спротив, а будь-яка взагалі найменша незгода з окупацією, будь-який навіть пасивний спротив, будь-яка нелояльність виявлена хоч в якийсь спосіб, вона одразу жорстко карається. І ми розуміємо, що на вістрі цих репресій, звичайно, знаходяться і кримські татари, і знаходяться українські активісти в Криму, які, власне, не погоджуються з тим, що з фактом окупації.
І зрозуміло, що Росія, вона і на неокупованих територіях, власне, на територіях самої Росії, вона проводить таку політику репресій проти інакодумців, репресій проти будь-якої політичної опозиції реальної, або навіть там не дуже там активної, але будь-який взагалі прояв якоїсь іншої думки, там навіть одиночний пікет, це вже там ледь там не кримінальний злочин. І зрозуміло, що тим більше, коли мова йде про Крим, де, власне, є окупація, де Росія знаходиться незаконно, звичайно, вони там поводять себе як окупанти, власне, і це не змінюється останні всі ці більш ніж уже 7 років. Тобто, мені здається, свобода і можливість висловлювати свої політичні погляди, можливість мати свою думку, вона повернеться в Крим тільки з деокупацією, після того, як звідти заберуться геть непрохані гості, люди, які туди прийшли зі зброєю і намагаються сьогодні втриматися так само на репресіях. Тобто, зрозуміло, що я не кажу, що, звичайно, все населення Криму, це було б, напевно, неправдою, але велика кількість людей в Криму, звичайно ж, це і кримські татари, і українці, які не погоджуються з тим, що у них забирають батьківщину, не погоджуються з тим, що їм не дозволяють проявляти свою національну ідентичність в себе вдома. Вони піддаються репресіям. Я от можу розказати буквально кількома словами історію, наприклад, Олега Приходька, кримського українця, який жив в Криму, і він належав і належить до Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Там він зараз знаходиться, вже його вивезли на територію Росії, власне. Очень смелое было выступление в заседании суда. Так, його фактично таємно засудили. Там навіть його родичі не знали, де він знаходиться. Треба було декілька місяців, щоб взагалі розібратися, де він, що він. Його засудили, якщо не помиляюсь, до 5 років суворого режиму. Він людина пенсійного віку вже, очевидно, що ніяких там він злочинів не вчиняв, навіть з точки зору їхніх там цих так званих окупаційних законів. Тобто весь його злочин полягав в тому, що він український прапор тримав в себе вдома. І якісь книжки, там, не знаю, Тараса Шевченка чи ще якісь книжки, які там окупанти назвали екстремістською літературою. Тобто це, звичайно ж, фактично, в принципі, будь-яка людина, яка прямо заявить в Росії або на окупованих територіях про те, що вони не погоджуються, що Крим – це частина Росії, які говорять про те, що Крим – це Україна, що Росія там окупант, це вже кримінал по їхнім законам. Тобто. І зрозуміло, що треба лише наближати момент деокупації, і наближаючи цей момент, ми наближаємо повернення свободи і в тому числі політичних прав і свобод в Крим. Вот сегодня прошла такая новость по Нариману Джилялу. Заместителя главы Меджлиса Наримана Джилялова поставили на учет в крымском СИЗО как склонного к терроризму и экстремизму. Российские оккупанты содержат Джилялова в специальном отделе изолятора Симферополя. Об этом на своей странице Facebook сообщил его адвокат Николай Полозов. Цитирую: «Буквально накануне нашей встречи Нариману сообщили, что его поставили на учет как лицо, склонное к террористическим и экстремистским преступлениям, что явно свидетельствует о полном незнании сотрудниками СИЗО принципов уголовного процесса, такого понятия, как презумпция невиновности. Конечно же, все подобные незаконные административные решения мы будем обжаловать», сказал Николай Полозов. Сейчас Наримана Джилялова абсурдное абсолютно обвинение, вот как мы слышим, и абсурдная абсолютно вот эта новость, которую озвучил адвокат Николай Полозов, что якобы Джиляла поставили на учет склонного к терроризму человека, Наримана Джиляла, первого заместителя председателя Меджлиса, представителя Милли Меджлиса, крымстарского народа, организация, которая преследует всегда ненасильственные методы сопротивления, и было бы смешно, если бы не было так грустно. Вот как действовать в данной ситуации? Потому что задержание Наримана Джилялова, можно сказать, один из самых сильнейших ударов за последние 7 лет оккупации Крыма, потому что Нариман Джилялов на территории оккупированного полуострова был голосом Украины и мира, а на территории материковой части Украины и на различных международных площадках он был голосом оккупации, голосом крымских татар. Зрозуміло, що ці всі звинувачення, вони будуються просто на тому, що будь-яка людина, яка, в принципі, не погоджується з російською політикою, з російською пропагандою, вона автоматично оголошується терористом. Там далі можна ще там придумати фашист, там ще щось. Це стандартний набір оцієї пропагандистської риторики, яка незмінна вже багато десятиліть. І навішування цих ярликів абсолютно бездоказово, просто для того, щоб таким чином згустити
фарби і показати, що будь-хто, хто виступає проти Росії, це одразу, значить, терорист і так далі. І ну, зрозуміло, що в мене відповіді на питання, як зараз всіх людей, в тому числі Наримана Джеляла чи Олега Приходька, які зараз знаходяться в застінках окупаційних тюрем, як їх звідти витягнути. Звичайно, я не можу дати якусь формулу, як це зробити вже тут і зараз. Очевидно, що мова має про обмін, якщо, власне, всі попередні, скажімо, моменти, коли ми витягували наших людей, це відбувався обмін. І, відповідно, нам треба формувати ці списки, кого ми, скажімо, хочемо витягнути через процедуру обміну з російських тюрем. Так само треба говорити про міжнародний резонанс, тому що, ну, чим більше звучить ця тема, чим більше ми говоримо про, я навіть вважаю, це навіть не зовсім правильний термін політв'язні, це термін фактично бранці, так, це по суті полонені, так, люди, яких навіть політв'язнями назвати не можна, тому що політв'язень – це коли в своїй країні людину за політичними мотивами переслідують. А це фактично заручники, це бранці. Так? І ми маємо розуміти, що міжнародний резонанс повинен працювати. І це справа, звичайно, кожного, і не тільки держави, але і кожного громадянина цей резонанс здійснювати і показувати всьому світу, що реально відбувається зараз в Криму, що відбувається на Донбасі, фактично відбуваються вже етнічні чистки і так далі. Плюс треба розуміти, що ми маємо говорити про більші санкції проти Росії. Тому що зрозуміло, що це буде бити по ним, це зараз б'є по ним, і це буде бити сильніше, якщо ці санкції будуть посилюватися. Зараз, звичайно, про це говорити в контексті там подій, пов'язаних з Північним потоком-2 і так далі, трошки складно, але ми повинні це робити, ми повинні показувати світу, що якщо це все лишати просто так, якщо не реагувати, вони ж постійно говорять, що для них права людини понад усе. От західні демократії, Європа, Америка, вони говорять про те, що для них пріоритет – це права людини, от для них пріоритет – це міжнародне право. Брутальне, відверте, цинічне, неприховане порушення всіх можливих норм, міжнародного права, всіх можливих норм, прав людини. Відповідно, має бути реакція. Якщо не допомагають слова, значить мають бути дії. Мають бути санкції, має бути посилений тиск. Росія має нести за це економічні втрати, дипломатичні втрати. Тоді ми наближаємо момент, коли, скажімо, ціна цієї окупації, я кажу, це лише один шлях, але в тому числі серед багатьох заходів, це наближатиме как это добиться? Потому что если мы говорим о санкциях, то с 2014 года, как они были введены из-за оккупации Крыма против страны-агрессора России, существенно эти санкции не менялись и не ужесточались. И вот спустя 7 лет мы видим инаугурационный саммит Крымской платформы, отличная инициатива, собрались страны, подписали декларацию Крымской платформы, где есть пункт, в котором четко говорится, что в случае обострения ситуации стороны собираются и обсуждают возможное введение новых санкций против страны-агрессора, против Кремля. Вот как добиться сейчас выполнения этого пункта? Ну от, власне, це вже завдання якраз таки української влади, української дипломатії використовувати ці механізми, зокрема прописані в цих домовленостях, показувати ці факти, показувати конкретних людей, які зараз переслідуються, і добиватися більш жорсткої реакції. Тому що можливо, дійсно це не буде зразу зроблено, але ми повинні дійсно показувати постійно про це і наголошувати, і наполягати на цьому. Тут, звичайно, ще є момент, пов'язаний з політикою самої України, української влади, я маю на увазі, що якщо ми вимагаємо санкцій від Європи чи Америки проти Росії, ми маємо зі свого боку робити те, що ми можемо. Наприклад, хоча б там не купляти російську електроенергію. Так, от зараз у нас знов з 1 жовтня може закінчується строк мораторія на закупівлю російської електроенергії, і я так розумію, що уряд збирається, ну, власне, дозволити це закупляти з Росії електроенергію. Можливо, нам треба самим показувати, що ми зупиняємо торгові відносини з країною-агресором, ми не дозволяємо діяти їхньому бізнесу в Україні, ми вводимо жорсткіші обмеження, і тоді, напевно, і наші слова будуть більш вагомими в подібних дискусіях, тому що коли ми вимагаємо від там умовної Німеччини, там дійте, умовно кажучи, не дійте в бізнес-логіці, а дійте в логіці там моральній, політичній і так далі, щоб от навіть вам вигідніше було б там з Росією якісь торгові відносини мати, але ви їх не маєте, бо треба Росії ну, якось тиснути на неї санкційно і так далі.
А коли ми це не робимо в свою чергу, то тоді наші слова не дуже переконливі. Нам треба самим показувати, що ми дійсно готові йти на такі кроки, і тоді наші слова будуть більш вагомі для інших країн. Ну, а взагалі, звичайно, мені здається, що тема Криму, це я при тому, що я далеко там, ну, як ви прекрасно розумієте, там, м'яко кажучи, не прихильник там нинішньої влади в Україні, але ідея з Кримської платформи, вона, звичайно, позитивна в тому плані, що Крим повернули в серйозний порядок, міжнародний порядок денний, тому що ну, Росія робить все для того, щоб його вивести з цього порядку денного. Щоб сказати, що от, ну таке, що Крим, все, от якби закрили цю тему, як постійно там Путін чи Лавров каже, це закрите питання, перегорнута сторінка, ми навіть не будемо вертатися до якихось розмов на цю тему. І тому, звичайно, оцей от момент, коли були доволі серйозне представництво міжнародне, це позитив, тому що це повертає цю тему в світовий порядок денний, це не дає Росії сказати, що от бачите, весь світ, ну так, там, може, формально не визнав анексію, так, але по факту, якби, змирився. А от те, що все-таки це відбулося, це показує, що ні, все-таки міжнародне співтовариство, принаймні цивілізовані країни світу, вони не погоджуються і вони продовжують стояти на тому, що Крим – це Україна, що Росія незаконно там зараз знаходиться, і все, що там робить Росія з українськими громадянами, і кримсько-татарської національності, і українцями, і всіма іншими, це фактично етнічна чистка, яка там зараз відбувається. І якщо світ зробив хоч якісь висновки там з Другої світової війни і всього того, що відбувалося в 20 столітті в світі, то, напевно, треба якось реагувати на це. І треба якось зупиняти це, коли ще не наступили якісь катастрофічні наслідки. Ну, в тому числі і методом санкцій, і от подібних інших методів. Россия открыла этот ящик Пандоры еще в 2008 году, когда напала на Грузию. И насправді ще раніше. Да, отсутствие вот более четкой, более эффективной и эффективной реакции и конкретных действий со стороны Запада дало карт-бланш Путину пойти дальше и осуществить то, что он сделал в 2014 году, оккупация Крыма и война на востоке Украины, на Донбассе. Так что еще должен сделать Путин, чтобы западные партнеры вот извлекли те уроки, о которых вы говорите, еще со Второй мировой войны? Ну, напевно, це дуже глибоке питання, чому так відбувається. Можна, звичайно, багато факторів називати, починаючи від того, що є російське лобі, і дуже сильне, і є російські гроші, є російська пропаганда, є куплені Росією політики в Європі. На жаль, ну, якби корупція це не лише там в Україні є, вона є і в Європі, можливо, не в таких масштабах, не в таких формах, але оці от європейські топ-чиновники, які завершують перебування на посаді, а потім їдуть працювати за шалені гроші там в якісь російські державні компанії, Газпром, починаючи від Шрёдера, так і закінчуючи там нещодавно міністерка, та там, чи як правильно сказати, закордонних справ Австрії, яка там теж з Путіним танцювала там вальс, а потім, коли закінчилося її перебування на посаді, вона поїхала теж в Росію, там кудись її влаштували якусь державну корпорацію. Ну, тобто це впливає безумовно. Плюс є, звичайно, в Європі така теза, що от, мовляв, треба все одно домовлятися, треба все одно торгувати, треба бізнесом, політика політикою. Ну, це те, що зараз німці, наприклад, пропагують, що от ми там Росію засуджуємо, але Північний поток ми будуємо, бо ми розділяємо. Ну, як можна розділити? Як можна розділити економіку і політику? Це нерозривно, це одне з іншого впливає, одне іншого формує. Тобто це і певне лицемірство, звичайно, і певний такий бізнес-розрахунок, як вони вважають. Ну і плюс треба розуміти, що там ті політики, які там керували, умовно кажучи, західними країнами там в часи холодної війни, це були зовсім інший тип політиків. Це люди, які так чи інакше ще пам'ятали Другу світову війну. Це люди, які пам'ятали, в що перетворилася та ж сама Європа після політики умиротворення агресора, яку ціну потім довелося заплатити для того, щоб якось подолати все це, що творилося в Європі там в 30-х-40-х роках. Вони розуміли, що дійсно цінності – це не просто слова, а це речі, за які треба платити, в тому числі і важку ціну, інакше ці цінності перетворюються в ніщо. А сьогодні, ну, певно, зміна поколінь певна відбулася. Тобто сьогодні Європою керують люди, для яких там та ж сама Друга світова війна – це далеке минуле, яке в книжках, там, в фільмах, які, ну, вони вважають, що таке не може повторитися зараз, напевно, я так думаю.
Але все це повторюється, і ми бачимо, що, звичайно, скажімо так, є дуже багато тверезомислячих людей, і серед європейських топ-чиновників, політиків, все це розуміють, але це йде постійна боротьба. Тобто одні країни, які от, зокрема, так само в свій час постраждали від там російської агресії, окупації, там країни Балтії, та ж сама Польща, інші країни, вони розуміють, що до чого, і вони там твердо підтримують Україну в цих питаннях. А є країни, які думають, а нас це не стосується, там, господи, що там Східна Європа, щось там відбувається, це російська зона впливу, то ми там взагалі це не маємо лізти, ми маємо торгувати, займатися своїми справами, нам це все не цікаво. Є і така точка зору. А як же Германія з Северним потоком? Ну, Німеччина, це, мені здається, у них там, от я ж кажу, з одного боку це отакий бізнес-цинізм, з іншого боку, звичайно, дуже великий там вплив Росії в багато в яких сферах. І по-третє, мені здається, що така там певна травма, звичайно, після Другої світової війни психологічна. Тобто мені здається, що у них оцей комплекс вини, який з одного боку закономірний, але з іншого боку він переріс якусь таку гіпертрофовану форму, що вони тепер... Таке враження, що у них перед тою ж Росією якийсь комплекс, да? Тобто вони не можуть ніби як вийти проти неї хоча б на рівні риторики, показати якусь свою позицію. Тобто, мені здається, що десь оця от дивним чином оця вся травмованість виною після Другої світової війни зараз десь уже в якусь і не зовсім правильну форму переходить. Ну, це можливо таке якесь пояснення. Bloomberg недавно, ссылаясь на свои источники, сообщил, что на источники из окружения «Газпрома», сообщил, что 1 октября они уже планируют запустить в эксплуатацию «Северный поток-2». То есть понятно, что «Северный поток-2» мы уже потеряли, его достроили и наверняка ведут уже в эксплуатацию. Как в данном случае Украина должна действовать? Есть ли шанс еще каким-то образом вибратися із... Ну, я думаю, що, на жаль, сьогодні вже якось насильно на це вплинути ми не можемо. Я думаю, що всі наші, ну, можливо, там остання якась спроба, це було під час візиту Зеленського в Америку до Байдена в кінці серпня. І мені здається, там треба було ставити це питання максимально жорстко і говорити про те, що це матиме дуже погані наслідки для Європи і для Заходу загалом. Але ви бачите, теж така парадоксальна ситуація. От якось так прийнято вважати, що от попередній президент Америки Трамп, він там був весь такий ледь там не агент Путіна. Але насправді по факту летальну зброю Україні дали при Трампі. І коли був Трамп, то він ввів санкції за Північний потік-2 і він не будувався. Хоча багато заяв Трампа, коли він там щось про Путіна хороше говорив і так далі, звичайно, мені вони не подобались, звичайно. Але дії були правильні в основному. А зараз вийшло так, що от новий президент, здавалося б, його риторика, вона була значно більш антиросійська, і в якихось зв'язках з Росією його ніхто не підозрював ніколи і не підозрює. Але от чомусь пом'якшилась позиція, зокрема, по Північному потоку. Ну, не просто пом'якшилася, а він фактично дозволив його добудувати, знявши американські санкції. Тому що саме американські санкції не дозволяли добудувати Північний потік. Тому що ті компанії, а це ж будують серйозні, не російські компанії, це будують компанії всесвітнього рівня. І потрапляння під американські санкції для них – це крах їхнього бізнесу. Ніякий навіть такий глобальний проєкт, як Північний потік-2, не коштує всіх тих проблем, які тягнуть за собою санкції США. І тому вони зупинили будівництво. Зараз, коли Америка сказала, окей, добудовуйте, ну, звичайно, вже... Потому что они определили приоритеты, и для них было важно спасти трансатлантическое сотрудничество, которое пострадало. Мені здається, що це таке собі рятування трансатлантичного співдружності, тому що в даному випадку, мені здається, Америка якраз і пожертвувала своїми інтересами, і посилення енергетичного впливу Росії в Європі – це точно не те, що посилить трансатлантичну співпрацю. Мені здається, що те, що сьогодні отак історичний там рекорд ціни на газ, який сьогодні вже... Почти $900 уже, да? То от і прямі наслідки всього того, що відбувається. Тобто зараз знову піде поток грошей з Європи в Росію. Уже даже $1000 говорять за те, що І ці гроші підуть на війни, підуть на пропаганду, на втручання в вибори, в тому числі в Америці і в інших країнах. Те, що вже документально підтверджено. Це ж не те, що там хтось придумує щось. Є вже конкретні звіти, факти. В Америці ніхто не сперечається, що там були спроби Росії втрутитись в вибори і так далі, і так далі. От підуть гроші, які їм буде тепер Європа платити за газ, от вони на це все підуть. І, звичайно, що це, вважаю, стратегічна помилка і не коштує ніякі, на мій погляд, ефемерна якась там
аргументи про трансатлантичну єдність відходу від принципових позицій якраз таки цієї трансатлантичної єдності. Мені здається, що це хибний крок і але що ми тут уже скажемо? По факту це вже відбулося. Нам треба розуміти, що ми знаходимося відповідно вже в певній новій реальності. І будемо вже жити відповідно тих реалій, які є, і гуртувати свої сили все одно так чи інакше, шукати якихось майбутніх форм співпраці з усіма нашими союзниками. А какова, на ваш взгляд, вероятность того, что после 2024 года транзит газа через нашу страну и вовсе прекратится? Там технічно навряд чи взагалі повністю можливо це. Там все-таки є якийсь обсяг, який Північний потік повністю прокачати не зможе. Але з іншого боку, ви знаєте, Росія, от розумієте, мені дуже дивно чути, коли там говорять представники тої ж Німеччини, вони кажуть, от Меркель приїжджала, коли вона казала, що якщо Росія захоче використати Північний потік-2 як політичний інструмент, тоді ми їм покажемо, ми щось там зробимо. А ви сумніваєтесь? Хтось сумнівається, що Росія захоче використовувати Північний потік-2 як політичний інструмент. По-моєму, це і є, перш за все, якраз таки політичний інструмент і геополітичний інструмент. А Україна просто, ми маємо розуміти, що ми, безумовно, маємо бути готові до того, що взагалі питання транзиту газу 24-го року чи з якогось іншого року, воно може дійсно стати для України неактуальним фактично. Нам треба розуміти, що нам треба в цих умовах жити далі і будувати свою країну. Мені здається, що по факту, якщо так буде, маємо бути до цього готові. Що тут зробиш? В 2014 році Росія закрила весь свій ринок для українських товарів. Це ж не, от коли там розказують, це ж не Україна це зробила. Це, до речі, ще почалося навіть до Революції Гідності. Росія почала це робити, коли тоді стояло питання, куди піде Янукович, на захід чи на схід. От щоб тоді дотискати Януковича, вони, пам'ятаєте, навіть за кілька місяців до революції перші почали робити обмеження на ввіз російських товарів. І величезна, а потім в 2014 році повністю закрили. І от величезна кількість заводів, підприємств, секторів української економіки, які поставляли товари на російський ринок, в якийсь момент просто все, у них зникла така можливість. Хтось, зрозуміло, не пережив це. Це дуже погано, звичайно, але ми ніяк на це не впливали. Тобто Росія взяла і це зробила, щоб нам зробити гірше. Хтось знайшов нові ринки, хтось якось перебудувався. Так само і тут. Будемо жити в нових умовах. В кінці кінців, можливо, це змусить нас бути більш ефективними, більш розвивати власне енерговидобування. У нас досі величезна кількість питань, чому ми не розвиваємо, наприклад, власний видобуток газу. Чому ми, наприклад, не розвиваємо атомну енергетику, тому що це насправді найбільш перспективний напрямок в Україні, я вважаю. Тобто, от всі ці питання в якийсь момент, можливо, активізують в цьому напрямку роботу і так далі. Дякую вам дуже, пане Андрію. Чохсагун, що приїхали к нам в студію, ответили на наші вопроси. Андрій Ленко, народний депутат України 7 та 8 скликань, був гостем нашей студии. А я с вами не прощаюсь, мы прерываемся сейчас буквально на 4 минуты. Далее эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман» на украинском языке. Не пропустите, а после мы вернемся в эту студию и продолжим наш эфир. Коршкинча.